Овени. Сприятливий день. Ви з успіхом зможете реалізувати себе у підприємницькій діяльності та у сфері мистецтва. День сповнений нових зустрічей, несподіваних знайомств, у зв'язку з чим зірки попереджають про непередбачені витрати. Прагнення до порядку і деякий прагматизм в емоціях допоможуть уникнути непорозумінь. Тільці. Найімовірніше, цей день запам'ятається вам як день значних коригувань довгострокових життєвих планів, пов'язаних або з отриманням нового місця, або з новою цікавою роботою. Приготуйтеся до проблем або до кадрових перестановок, можливий конфлікт з керівництвом. У другій половині дня можливі неприємні новини, які зможуть вивести вас з рівноваги. Близнюки, не засмучуйтеся, якщо день буде нелегким. Бережіть сили, зверніть увагу на оточуючих вас людей. Не виключено, що ви, захопивши своїми ідеями і прагненнями до матеріального благополуччя, зараз втрачаєте можливість, про яку давно мріяли. Вірогідні суперечки з колегами або начальством. Постарайтеся знайти компроміс і все буде гаразд. Раки. Якщо в попередні дні ви вберегли себе від дурниць, то зумієте по-новому поглянути на минулі події і зробити правильні висновки. В результаті ви відчуєте повноту життя і бажання діяти. Зараз ви будете здатні подарувати багато приємних хвилин і собі, і всім оточуючим. Леви. Сприятливий день – день рівноваги, гармонії з навколишнім світом, справедливості. Вдалий час для ділових операцій. День сповнений нових зустрічей, несподіваних знайомств, що зумовить певні зміни у вашому оточенні. Поява нових людей прискорить просування вашого проєкту або, навпаки, дозволить вам брати участь в нових проєктах. Діва. Сприятливий день. Ви з успіхом зможете реалізувати себе в підприємницькій, фінансовій діяльності та у сфері мистецтва. Активізуються партнерські відносини, у поведінці переважатиме прагнення до порядку і деякий прагматизм в емоціях. Емоції розкладені по поличках для кого яка. Вся ваша діяльність буде спрямована на досягнення швидких результатів. Терези. Критичний день. Ситуація буде складатися зовсім не так, як передбачалося. Не виключена випадкова травма або хвороба, які можуть перешкодити виконанню справ. Сьогодні будьте обережні в стосунках з партнерами. Краще не проявляйте зайвих амбіцій, і ваші стриманість і тактовність будуть згодом оцінені. Увечері можливі приємні події і новини. Скорпіони. День сприятливий для нових починань у всіх сферах життя. Всі справи, розпочаті сьогодні, будуть успішно розвиватися. Але пам'ятайте, що запаморочливі успіхи можуть привести до самообдурення. Контролюйте прояв сили і категоричності. Ці якості можуть викликати роздратування навколишніх. Стрільці. Прямолінійність у судженнях або імпульсивність у вчинках може негативно відбитися на відносинах з близькою людиною. Можливо, ваша захопленість і прагнення до матеріального благополуччя закрили від вас справжній стан справ. Намагайтеся знайти компроміс і все буде гаразд. Козероги. Активізуються партнерські відносини. У поведінці переважатиме прагнення до порядку і деякий прагматизм в емоціях і відносинах. Не слід очікувати від будь-якої діяльності швидких результатів. Водолії. День символізує обмани, наклеп. Будь-який рух вперед буде уповільнено. Не слід займатися ризикованими підприємствами і пускатися в явні авантюри. Постарайтеся зберігати спокій, ймовірність проблем зі здоров'ям дуже велика. Хвороби у багатьох водоліїв можуть бути небезпечні. Риби. День сприятливий для великих придбань, проведення святкових заходів, організації концертів і виставок, творчих зустрічей. Ймовірно, що ваш будинок буде наповнений цікавими людьми. Якщо ваші плани виявляться переконливими і перспективними, то ви можете залучити до своєї діяльності надійних партнерів. Спілкування може бути плідним.